Медіація – це процедура позасудового врегулювання конфлікту шляхом переговорів із допомогою нейтрального посередника. В Америці, наприклад, такий захід є обов'язковим до початку розгляду справи у багатьох штатах. Хоча адвокати спочатку були проти цього по очевидним причинам. Багато конфліктів до суду не доходили, а юристи втрачали можливість заробити кругленьку суму. Але насправді їм не обов'язково стояти осторонь процесу. Адвокатам не сопротивляться этому процессу, потому что на самом деле, согласно правилам адвокатской этики, сегодня сами адвокаты могут выполнять функцию медиатора. И помимо этого, для адвокатов в процедуре медиации есть большой пласт работы, потому что даже если медиатором будет выступать адвокат или юрист, в процедуре медиации он забывает о том, что он юрист или адвокат, он не консультирует по правовым вопросам. Процес медіації дозволяє зекономити час і гроші, адже судові розгляди займають не тільки багато часу, а й на сьогодні доволі дороге задоволення. До того ж, вона може стати ідеальним вирішенням проблем між бізнес-партнерами, адже це спосіб знайти компроміс та зберегти стосунки, а не просто виграти позов. Це не тільки знакове событие для судей, а і в першу чергу для господарюючих суб'єктів Одеської області і, мабуть, тих, хто приймає участь в судових процесах, підприємців всієї України. І остановитися хочу на тому, що, во-первых, преимущество цього процесу медіації в тому, що по сравнению с рассмотрением дела в суде, здесь нет победителя и побежденного. Звісно ж, усе залежить не тільки від сторін, а й від медіатора. Щоб виступити у його ролі, не обов'язково мати юридичну освіту. Але ось спеціальну підготовку пройти доведеться. Адже під час переговорів дуже важливо, щоб ментор володів навиками дуже важливих у цій ситуації прикладних наук. Медіатор – це чоловік, який обладає спеціальними познаннями. Це, прежде всего, і знання в області психології і конфліктології. Медиатор не обязательно должен быть юристом. Если есть сложная категория дел, соответственно, где сам медиатор не может сторонам помочь прийти к соглашению, чтобы они договорились между собой, и фактически спор в суде уже не рассматривался, то тогда могут в принципі приглашатися, відповідно, либо адвокати, либо юристи. На сьогодні в Одесі діють два кабінети медіації – у Господарському та Київському судах, відповідно. Мабуть, експерти з конфліктології мають бути більш доступними для народу, адже їх знання дійсно можуть зробити життя українців, якщо не кращим, то хоча б спокійнішим.